точно дотичне відношення. Я дуже вдячний ЮНІСЕФ, це організація, міжнародна організація, з якою ми реалізували не перший, і я впевнений, що не останній проєкт в нашому місті. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватись за допомогою ЮНІСЕФ і Центру інноваційної і освітньої науки, Центр досліджень. Ми відкрили цей центр, тому що для дітей це зовсім новий формат спілкування. Це дійсно потрібно сьогодні, тому що моя впевненість, вона була і буде таковою, що як це було і буде, що попереду повинні йти наукові випробування і слідування. Потім і людина, особливо діти, сьогодні познають себе. Вони, може, і не знають, що в них є така предрасположеність, такі здібності, такі качества, які вони всі не помічають себе. То от ці дослідження, вони розкривають дітей, вони дають їм змогу розкритися і побачити, де краще їм, в якому напрямку рухатись по формуванню свого майбутнього. Тому це не перший, і я впевнений, не останній центр, який відкрит в Одесі за допомогою ЮНІСЕФ, центру. І маю надію, що ми будемо продовжувати. ЮНІСЕФ намагається допомогти кожній дитині бути в системі освіти. І там, де діти навчались переважно онлайн, ми відкривали такі цифрові освітні центри. Аргументація і мотивація, чому ми їх відкрили власне в місті Одеси, полягає в тому, що у вас дуже велика чисельність внутрішньопереміщених осіб, які переїхали з тимчасово окупованих територій, які приїхали сюди і які досі навчаються в школах Херсонщини, Донеччини, Луганщини тощо. Багато з цих дітей не мають своїх власних цифрових освітніх пристроїв. Тобто вони не мають ні ноутбука, їм доводиться підключатись телефон до вчителя, який знаходиться десь, наприклад, чи в Херсонській області, чи тут в Одеській, чи виїхав. Власне, ми намагаємося дати цим дітям можливість отримати можливість вчитися в офлайні. Це перша мотивація. Друга мотивація. В багатьох школах Одеси змішане навчання. Але це навчання змішане. Ми говоримо про те, що діти ходять в школу, але часом ці діти приходять в школу один тиждень, потім три тижні сидять вдома. Такі діти так само мають великі-великі освітні розриви, освітні втрати. І, власне, цей проєкт відкриття цифрових освітніх центрів допоможе цим дітям подолати освітні розриви. Як ви, що ви відчуваєте, як ти кажеш, що тебе треба звернути увагу на різні, ну,